380 ударів за добу. Ворог прицільно обстрілює населені пункти Запоріжжя. Під вогнем противника опинилися близько десятка міст і селищ. За даними військової адміністрації, ракети росіян атакували Запорізький район. З реактивних систем залпового вогню обстріляли Малу Токмачку, Роботине. Застосовували також артилерію. Минулося без жертв. Відомо про щонайменше 24 пошкоджених житлових будинки. Більше про ситуацію на Запоріжжі нам уже готовий розповісти очільник регіону Іван Федоров, долучається до ефіру. Пане Іване, добрий день. Вітаю я вас. Ну, власне, я трохи вже розповів про оперативну обстановку. Можливо, у вас є ще якісь подробиці, можливо, я щось пропустив. Розкажіть, яка ситуація станом на зараз в області? Ми бачимо останніми днями те, що ворог почав збільшувати кількість обстрілів на добу. Якщо на минулому тижні ми підводили в середньому підсумку, що це 250 обстрілів на добу, то цей тиждень точно буде більш ніж 350 або 400. Наприклад, був день, коли ворог обстрілював рекордну кількість разів 530 разів за добу. За вчорашній день це 380 ударів за день по 10 населеним пунктам. Вчергове зруйновано більш ніж два десятка абсолютно цивільних споруд, які не мають жодного відношення до якихось військових об'єктів чи якогось мілітарного характеру. А також вчора тривога на території Запорізької області тривала більш ніж 5,5 годин, всього 7 разів. Ми бачимо тенденцію до збільшення. Ми бачимо, що за місяць це більш ніж 2,5 тисячі обстрілів. Тож, на жаль, ворог починає більш інтенсивно руйнувати нашу інфраструктуру. Здебільшого вони це роблять артилерією, але також тенденція така, що приблизно йде вже до половини. Половина артилерія, половина ворожі БПЛА. Тому ми закликаємо наших мешканців саме виїжджати з прифронтових територій. А чи є якісь припущення або думки, з чим може бути пов'язане таке посилення обстрілів? Я думаю, що це терор ворожий, який вони намагаються проводити по всіх населених пунктах для того, щоб залякати наших мешканців, залякати тих 900 тисяч мешканців, які наразі проживають на території Запорізької області, для того, щоб емоційно якомога більше тиснути на них. А розкажіть, як живуть люди у цих прифронтових містах і селах, які отак от щоденно обстрілюються? Чи є у них доступ до продуктів, води, ліків? Чи отримують вони там пенсії, виплати інші? Ви знаєте, відповідаючи на це питання, то якщо я відповім просто так, є доступ, то всі подумають, що там працюють супермаркети, аптеки і так далі. Тож це надскладно. 50 населених пунктів Запорізької області вже більш ніж 2 роки без світла, води та тепла. Майже 50 без газу. Сьогодні на території цих населених пунктів проживає більш ніж 10 тисяч мешканців. Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Звичайно, це лише десята частина від того, що було раніше, але тисячі мешканців, десятки тисяч залишаються і продовжують чекати на повну деокупацію нашої Запорізької області, нашої держави. Звичайно, ми забезпечуємо. І тут я хочу подякувати нашим донорам, які допомагають не лише продуктами харчування, матеріальною допомогою, а тим, щоб забезпечувати свердловини насосами, тим, щоб доставляти до мешканців медикаменти, тим, щоб підтримувати їх всіляко, доки вони живуть здебільшого в підвалах, здебільшого в підземелі, для того, щоб захистити себе якось. Пенсії та інші виплати виплачуються в повних об'ємах, і тут також слід зазначити роль Укрпошти, яка сьогодні забезпечує доставку пенсій до мешканцям в найскладніші умови і в найгарячіші віддалені куточки нашої держави. Пане Іване, от ви постійно закликаєте людей виїжджати з цих територій, які обстрілюються. А чи багато охочих? Яка статистика, приміром, от від початку місяця? Дякую, ви акцентуєте на цьому увагу. І дійсно, статистика не така і велика. З початку місяця виїхало всього 6 людей. Здебільшого це виїжджають маломобільні люди. Ті, хто вже не в силах поратися з своїми недугами на територіях, наближених до бойових дій. І тут, завдячуючи нашій національній поліції, рятувальникам, то здійснюється евакуація і вивозяться наші мешканці в більш безпечні місця.
Також ми розуміємо, що евакуація відбувається щодня із Запоріжжя. Також є потяги, які завдяки Укрзалізниці безкоштовно наших мешканців погоджуються вивозити з міста Запоріжжя також в безпечні місця. А безпосередньо наші міжнародні партнери надають матеріальну допомогу тим, хто евакуювався. Тож це така багатовекторна допомога з евакуації, яку ми постійно здійснюємо на постійній основі. Ще таке питання. От зараз наближаються поминальні дні. Розкажіть, чи будуть підвищені заходи безпеки в ці дні? Які, можливо, є рекомендації для жителів області? Так, звичайно ж. Патрульна поліція, національна поліція точно збільшить кількість фільтраційних заходів та перевірок для того, щоб забезпечити більшу безпеку, вибачте за тавтологію, наших мешканців, хто масово буде їхати на поминальні дні на цвинтари. Але також я хочу закликати всіх наших мешканців до самобезпеки і самоорганізації. Поясню. Ворог підступний. І всі ми пам'ятаємо з вами той трагічний день в місті Запоріжжя, коли ворог вдарив безпосередньо по пункту логістичному, де мешканці виїжджали та зустрічали мешканців з тимчасово окупованої території. Тож будь-яке скупчення громадян для ворога – це точно мішень. І вони потім прикриються, що начебто це мілітарний об'єкт, хоча ми чітко будемо розуміти, що це не так. Саме тому ми, звичайно ж, закликаємо наших мешканців утриматись від будь-якого скупчення людей, перекласти поїздку на цвинтар в той день, коли буде менша кількість там людей, для того, щоб подумати про свою безпеку. Напередодні от буквально синоптики попередили, що там в найближчі кілька днів в Запорізькій області буде підвищена пожежна небезпека. А ми бачимо кількість обстрілів, яка постійно збільшується, і ви щойно про це сказали. Скажіть, чим це може загрожувати і наскільки корисним тут може бути досвід минулого літа? Дійсно, наші рятувальники сьогодні в підвищеній готовності, ми за це їм дякуємо. І також мусимо не забувати про те, що останніми місяцями ворог демонструє таку тенденцію, коли наші рятувальники починають гасити пожежу, та яка сталася від ворожих ударів, то ворог через якийсь проміжок часу, коли вже всі служби зібралися і починають гасити пожежу, одразу наносить повторний удар для того, щоб вже поранити або вбити безпосередньо ті служби, які приїжджають рятувати. Що стосується безпосередньо атмосферних проявів, то до цього точно готові наші рятувальники, але ж слід дивитися і на те, що сьогодні Запорізька область одна з одного боку з найзамінованіших територій нашої держави, а друга там, де розбросані в прифронтовій зоні величезна кількість снарядів, які розірвалися або не повністю розірвалися від ворожих атак. Саме тому це буде пріоритет, на що буде звертатися увага. І, звичайно, наша основна мета – це убезпечити всіх тих, хто буде присутній при ліквідації будь-яких пожеж. Ще прочитав таку інформацію, що нібито росіяни запустили зерновий термінал у порту окупованого Бердянська. Чи правда це? І загалом, в яких масштабах зараз от захоплена українська агроінфраструктура дозволяє ворогу вивозити крадене наше збіжжя? Ну, ви знаєте, я сказав би, що в тому, як ви задали питання, то запустило – це синонім «захопило». Тому що в порту Бердянську, звісно, во всіх наших портах абсолютно була надсучасна, крута зернова інфраструктура для перевалки нашої сільхозпродукції. То все, що зробив ворог, це він прийшов, забрав нас і намагається тепер завдяки нашій інфраструктурі красти наше зерно з тимчасово окупованої території. Дійсно, сьогодні на території Бердянського порту ворог захопив склади, захопив сховища для зерна. Також на території тимчасово окупованої знаходилось щонайменше 29 телеватів, які сьогодні також захоплені ворогом. Сьогодні ворог назвав цей термінал на території Бердянського порту «Нова Хортиця». Але ж це не має нічого спільного з будь-якими назвами і з будь-якою суттю. Вони просто крадуть наше зерно. За останні два роки це мільйони тонн. З 21-22 року, вибачте, з 22-23 року ворог украв щонайменше мільйон тонн і повністю весь врожай 23-го року. Тому сьогодні це десятки мільярдів гривень, які ворог вивозить з нашої тимчасово окупованої території. Ще маємо зовсім трохи часу, буквально хвилинку. Можете розказати, що загалом зараз на окупованих територіях, з якими найбільшими проблемами там люди зараз стикаються?
Я сказав би, якщо стисло, то це два основні фактори. Це паспортизація та мобілізація. Призов, як вони його називають. Сьогодні ворог вніс 35 плюс професій, по яким не можна працювати на тимчасово окупованій території без паспорту РФ. Саме така сьогодні тенденція, що людина без паспорту вже не має права навіть на існування і скоро не зможе купляти продукти. Але з іншого боку йде повним ходом облік у військоматах ворожих, звідки наших мешканців призивають масово у ворожу армію РФ для того, щоб поповнити гарматне м'ясо. Саме це дві основні небезпеки, які наразі є в тимчасовій окупації. Пане Іване, дуже вам дякую, що знайшли кілька хвилин з нами поговорити. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.